Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписались на мій канал. Давайте подивимося атаку. Ого. Клас. Бачите, то спрацювала ловушка заморозка. У нас з'явився новий атрибут. Нова ловушка. Ух ти. Ого. Нормально. Я ще такої атаки не бачив. Да, круто, круто. Нормуль. У нас появилась вот такая ловушка заморозка. Ловушка за время действия заклинания 5 секунд. Цена перевооружения 2000 золотых. Радиус активации 2 клетки. Вид урона рассеянный удар. Избранная цель любая. Земля, воздух. Действует ограниченное время. Дуже прикольно, нова. Раджу всім взяти, хто ще не взяв. Так, подивимося, що у мене є цікавого. Так, у нас тут КВ далі йде, да? Три часа. Ну, я хочу зіграти, а потім, може, я подопомагаю трохи. Ні, ну це за серйозно для мене. База крута. Ого. Попробуем.
А ти драгоділося, я не поняв. А, ой, блін, ти що, не буду навіть мати однієї зірки? Так, ну это добро. Заклинание. Так, теперь прокачаем еще один парканчик. Валькирок я не маю. На деф я не знаю, что это такое. Ну я тебе дам. Мне нужно подкрепление. Так, вот ты нажимаешь сюда-то. Так, ну подивимся, что там гарного было на КВ. О, три зірки. Повтор. Да, гарний бій був. Дуже гарний бій. Так, а ну ще подивимося. Повтор, три зірки. Что это такое есть, цікаво? Кого? То есть все каких бомщики, или какие-то прокачки. Ничего себе. А. Да, валькірки то прикольно тоже, мне подобаются валькірками.
Дуже гарно. Молодец. Да, гарний бій, дуже гарний бій. О, ще 3 зірки. Ха, цікаво, як тут так. Класс. Так. Атака сталась 0. У мене всі атаки використані. Подивимося ще оцю. На 3 зірки. Дуже цікаво. Дуже дорого. Молодец, молодец, о, молодец, все, і база твоя, тільки треба, щоб вони ще встигли за ту хвилину 30. Да, класно зіграно. Але чи вони роздовбаються за 38 секунд все? Я не впевнений.
Клас. Да, дуже добре. Молодце, молодце, да. Так, ще одна та останній бій. Подивимося, що він собою являє. Да, но бомщики якісь продвинуті. Давай эликсир жидкий. Давай эликсир жидкий. О, молодец. Все. Давай другий эликсир жидкий. Давай зараз замочить тих гігантів. Маги виставляй. Не встигнеш? Маги виставляй. О! Хілку там ще виставив. Да, гарний бій. Ну що ж. Подивимося, що там кому можна дати. Не нужно підкріплення. Так, Валькірії немає. Дорогої теж немає. Дорогої немає. Тут може дати Мерген. Що більше органів. Ще нема що дати. Так, але зато тут в мене з'явилося, скільки треба фарму дати. Ого. Ясно. Ну що ж, з вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Дякую, що ви підписались на мій канал. Ну що ж, до зустрічі.